Щуря «Динамо» вырвал свежий «Аруна». Штрафной хозяев он разобрался в эпизоде и пробил с разворота. 2-2 шло компенсированное время. Гусев сплыл активный, зараз он меняется позиция Мизвелову. Пас в очереди, как раз проникливый йде. Говорить «Аруну» Гусев, не сказать на ударе, таки выводит на удар! Передача від Хачеріді, Гусєв дотик, і тут Аруна відпустив м'яч, але дуже непросто зіграв Іщенко, мав простіше зіграти, нам показують фінальну стадію, але я хочу сказати, що Іщенко вбивав штаб-обрав м'яч в лучеву руку. І справді м'яч в лучеву руку, вибиваючи м'яч Іщенко в лучеву руку Аруні, а вже далі Аруна, ну, в нього удар потужний. Влучив з півметра, і це знову ж таки до вічної розмови про фіксування чи не фіксування ось таких рук. Поки що гостротив більше саме слаб до лівого, і саме піти зараз переведений від вилозу. Тремоліна з м'ячем, намагається світити, віддає ближнього партнеру. Лукман, його удар, і гол! Який же гол забиває Лукман Аруна. Неймовірний удар, він вміє так вибити. І таких емоцій мало, насправді. Хоча з іншого боку нічого ж не відчував, нічого не відчував. Як тут заспокоїлися гравці Київського «Динамо», навіть точніше заспокоїли її гравці Севастополя. І ось кияни, призвичаючись до манери захисту Севастополя, обрали цю цілком правомірну манеру ведення гри і провадили стандарт за вершу промедалі. Ну, бачите, до речі, що вони робили гравці Донецького Шахтаря в попередньому турі. Абсолютно не було за вершу промедалі. Все равно, Игорь, я считаю, что немножко в авантюр на Днепр пошел. Почему? Потому что мне кажется, что одного игрока недостаточно было для подбора в таких ситуациях. Хайво, нафиг идея. Нафиг идея, идея, и теперь Лошко мяч не забрал. Забиті м'ячі ось тут, ну, на Гойда, розвернувся, ідея, поперечку. Хорошо на добивання Аруна зіграв. Відчув ситуацію, відчув м'яч Аруна. Так, от ігроки Кривбаса, видно, всі остановились і всі вже наблюдали за епізодом, як, що буде відбуватися далі. Щоб
от зараз, тоніше відбудеться заміна. Давайте ще раз подивимось. Ну, якщо я там казав, що так,